Правоохоронні органи України мають показати високий рівень співпраці між собою та давати спільний результат. Лише таким чином, переконаний президент Петро Порошенко, можливо подолати корупцію. За словами глави держави, за останні 2,5 роки кардинально змінилася вся система правоохоронних органів. Запрацювали новостворені антикорупційні органи – Національне антикорупційне бюро, Нацагентство по запобіганню корупції, Антикорупційна прокуратура. Незабаром запрацює і Державне бюро розслідувань. Порошенко також наголосив, здорова конкуренція – двигун прогресу. Але міжвідомчі з'ясування стосунків за допомогою ЗМІ неприйнятні. Дуже важливо, що і зараз триває конкурс на заняття 54 вакантних посад керівників місцевих прокуратур, їхніх перших заступників та заступників, а також тестування на 565 посад прокурорів. Всього, наскільки я проінформований, в конкурсах та тестах зараз беруть участь 2213 осіб, з яких 1400 або майже 75% є ті, хто ніколи раніше не працював в системі прокуратури. Кабінет міністрів затвердив концепцію реформування системи охорони здоров'я. Документ підготували в профільному міністерстві. Кажуть, вивчили міжнародний досвід і вибрали найбільш прийнятну модель для України. Ухвалені урядовцями нормативні акти спрямовані на зміну положень Державного реєстру лікарських засобів. Крім того, концепцією передбачено поетапне запровадження в країні системи медичного страхування та фінансування за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». Українці зможуть вибрати лікаря, укладати з ним договір і отримати послуги незалежно від місця реєстрації. Також підвищаться соцстандарти для медиків. Я вважаю, що парламент і уряд тут мають працювати як єдине ціле для того, щоб система була успішною. Глибоко переконаний у тому, що показниками реформи мають бути тільки здоров'я українців. Зниження смертності, зниження інвалідності, збільшення терміну і якості життя. Покращення якості життя. Оці от компоненти вони мають бути основним ключовим показником успішності реформи. Проросійські бойовики з артилерії, важких мінометів і танків обстріляли позиції українських військових у Широкиному. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Загалом за день незаконні збройні формування на Донбасі 17 разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. З них 16 обстрілів на Маріупольському напрямку. На інших ділянках фронту під вогонь мінометів потрапили Красногорівка та Славне. З гранатометів різних систем, БМП і стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Красногорівку, Мар'їнку, Талаківку, Павлопіль, Новогригорівку. На Луганському напрямку з гранатометів терористи били по Станиці Луганській. За повідомленням розвідки, вчора командування так званого 2-го армійського корпусу російсько-окупаційних військ силами двох рот зі складу так званої 7-ї бригади роззброїло підрозділ окупаційної поліції Волшевсько-Стаханівській агломерації, який вийшов з-під контролю Плотницького, його посіпак і кураторів. Росія перекинула до Криму зенітно-ракетний комплекс С-300ВМ. Систему протиповітряної оборони помітили волонтери Міжнародного розвідувального співтовариства «Інформнапалм» в Керчі. Ракетний комплекс призначений для боротьби з балістичними ракетами малої та середньої дальності. Також для ураження сучасних і перспективних літаків тактичної та стратегічної авіації. На думку волонтерів, техніку перекидають, щоб зірвати ракетні випробування України над Чорним морем 1-2 грудня. Чемпіон світу з боксу за версією WBO в другій напівлегкій вазі Василь Ломаченко увійшов у топ-20 боксерів світу. Після перемоги над ямайцем Ніколасом Уолтерсом минулими вихідними українець посів 18-те місце в незалежному комп'ютерному рейтингу порталу BoxRec. Президент Петро Порошенко привітав українського чемпіона із потраплянням до 20-ки кращих боксерів світу. Президент України підписав указ про підготовку та проведення в Києві фінальних матчів Ліги чемпіонів 2018 року з футболу. Згідно з документом, фінансові витрати, питання безпеки, належного медичного обслуговування та надання туристичних послуг має забезпечити уряд. Натомість Київська міська державна адміністрація має розробити та затвердити план культурно-розважальних заходів для відпочинку та дозвілля іноземних вболівальників. Глава держави також дав завдання утворити організаційний комітет з підготовки
підготовки та проведення фіналу Ліги чемпіонів і затвердити його персональний склад. Нагадаємо, у травні 2018 року столиця прийматиме фінали матчів Ліги чемпіонів серед жінок і чоловіків.